Вітаю. 790 день триває масштабна агресія Росії проти України. Про головні події Хмельниччини станом на сьогодні, вівторок, 23 квітня. Дивіться уже за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі. Зенітно-кулеметний підрозділ поповнився необхідним обладнанням. Серед переданого планшети, засоби розвідку та зв'язку, прилади автономного живлення, багатофункціональні електронні пристрої та засоби спостереження. Оснащення для виконання завдань із захисту неба над Хмельниччиною закуплене завдяки спільній співпраці Шепетівської та Крупецької громад. Щотижнева традиція. Кожної неділі міська рада передає військовим літальну техніку. Дрони з тепловізорами та квадрокоптери закупляють за бюджетні кошти. Цього разу передали 208 хорошої модифікації загальною вартістю 3 мільйони 700 тисяч гривень. Завдяки цим дронам бійці ефективно працюють на ураження живої сили та техніки ворога. Загалом з початку року вже 2000 дронів за кошти платників податків передали військовим Хмельниччини. Субвенція для осіб з особливими освітніми потребами. Шепетівська міська територіальна громада на підтримку дітей з особливими освітніми потребами отримала з державного бюджету майже 397 тисяч гривень. 65% цих коштів буде використано на оплату праці педагогів та спеціалістів, які проводять додаткові психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові заняття із 82 такими здобувачами освіти у закладах дошкільної та загальної середньої освіти. А на решту коштів, це 35%, будуть придбані спеціальні засоби корекції психофізичного розвитку, що дадуть можливість цим дітям успішно опанувати навчальні програми. Дуже раді, що ці особливі здобувачі освіти навіть у період воєнного стану отримали таку необхідну підтримку від держави. А ми у нашій громаді гарантуємо, що за ці кошти забезпечимо вчасне надання якісних освітніх послуг кожній такій дитині. Фінал кількарічної справи. Прокурори області через суд повернули у власність Хмельницької територіальної громади незаконно приватизований колишній будинок культури у мікрорайоні Ружична. Прокурорами окружної прокуратури міста Хмельницького у судовому порядку повернуто у власність територіальної громади міста Хмельницького будинок культури загальною площею 1000 квадратних метрів. Вартість будівлі становить 36 мільйонів гривень. І під час розпаювання комунального сільськогосподарського підприємства будівля беззаперечно мала перейти у комунальну власність. Однак протягом 15 років вчинялися зацікавленими особами дії, які призводили до того, що будівля переходила у власність приватних юридичних осіб. Прокурори неодноразово оскаржували вказані дії, виявивши знову перехід зазначеної будівлі у приватні руки, прокурори заявили позов, який був задоволений повністю, і на теперішній час будівля підлягає поверненню у комунальну власність міста Хмельницького. Рюкзаки, аптечки першої медичної допомоги. 45 укомплектованих наплічників отримали рятувальники від Червоного Хреста. Наявність таких комплектів ДСНСівцям часто стає в нагоді під час виконання завдань за призначенням. Адже в умовах війни та постійних загроз їм доводиться долати наслідки ворожих обстрілів. Ба більше, зведені загони саперів постійно працюють на звільненій українській землі і, на жаль, без наслідків для здоров'я та життя це не минає. Нові ранці оснащені повним комплектом медикаментів для першої допомоги, а ще тут додали і турникети, які відіграють неймовірно важливу роль для порятунку життя. Вакциновані, захищені. У Хмельницькому стартував Всесвітній тиждень імунізації. Його мета – нагадати про важливість щеплень для захисту від хвороб людей різного віку. Цей тиждень дуже важливий для нас. Дуже важливо зараз вакцинуватися проти інфекцій, які в нас є обов'язковими державою. У нас 10 таких інфекцій в календарі щеплень, які є обов'язковими для держави. Також населення старше 16 років я рекомендую, і ми ці всі хочу ще раз повторити, декілька разів нагадати, що для дорослих теж вакцинація дуже важлива. Особливо в час війни важливо вакцинуватись проти правця, проти гепатиту, тому що багато травм, навіть не на війні, а травми і хірургічні втручання. Травми – це правець, хірургічні втручання – це гепатит, ну і ряд інших інфекцій. Тому це дуже-дуже важливо на сьогоднішній день. Кожна дитина в Україні до 16 років має отримати 10 щеплень від інфекційних захворювань. Це краснуха, кір, паротит, туберкульоз,
гепатит Б, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт та гемофільна інфекція типу Б. Важливо захистити дитину від поліомієліта. Поліомієліт – це важке захворювання, яке може призвести до паралічу. І вчасно щеплена дитина має можливість запобігти цьому. Упевніться в тому, що ваша дитина отримала принаймні дві дози вакцини. Подбайте про те, щоб у 12 місяців дитина мала першу дозу вакцини КПК – цикір, краснуха, паротит. І наступне щеплення цією вакциною йде у 6 років. Кір – це одне з найбільш заразних захворювань, відомих у світі. 9 з 10 неімунізованих людей, що контактують із хворим, будуть заражені. Якщо у вас є якісь сумніви, чи були ви вакциновані від кору, слід щепитися від цієї інфекції. Шостий ВІМ комплекс запрацював на Хмельниччині. Відтепер Державна служба з безпеки на транспорті контролюватиме перевізників. Зокрема, дистанційно перевірятимуть вагу транспортних засобів, що в свою чергу не допустить перенавантаження, а відповідно і руйнування дорожнього покриття. На даний момент встановлений ВІМ комплекс номер 85 на трасі М30, 331 кілометр. Це фактично гранична територія між Хмельниччиною та Вінниччиною. Це стратегічно важливий напрямок, через який рухається дуже великий кількість вантажних транспортних засобів, який нам зможе контролювати, скажімо так, вагу, і не тільки вагу, але і габарити транспортних засобів, які будуть рухатися в цьому напрямку. ВІМ-комплекс має дуже багато датчиків, які відповідають, перше, за габарити, тобто він вимірює, чи немає порушень габариту, і є вбудований в саме дорожнє полотно датчик, який вимірює вагу як загальну, так і на осі. Він робить певну серію фотографій, згідно чого вже працює департамент по напрямку складання матеріалів і притягнення до відповідальності перевізника. Загальна кількість по Україні – 52 ВІМа, плюс, помімо автоматичної фото-відеофіксації порушень, у нас ще є наші вагові комплекси, куди виїжджає група, а саме екіпаж. У нас фактично 8 зараз є таких також мобільних груп, які виїжджають на той або інший комплекс. Великодній кошик 2024. Скільки коштуватиме та що покладуть у нього хмельничани? Пан Володимир відзначатиме світле свято у рідному місті. Уже зайнявся підготовкою. До церкви планує йти із традиційними наїдками. Ну, яйця, цукерки, як це, великодню пасочку, все. Щось м'ясне теж буває деколи. Ну, в основному яйця, цукерки, паска. До традиційного набору великоднього кошика входять паска, яйця, м'ясо, сир, масло, сіль та хрін. Наприклад, за баночку останнього просять від 30 гривень. Минулого року ціни стартували від 22. Домашній хрін – 30 гривень, 250 грамовка на буряку. Дуже смачний, свіженький. До паски, до столу. Часто віряни кладуть у кошик м'ясні страви, зокрема запечені. Ціни на такі вироби стартують від 350 гривень за кілограм. Зінгівська ковбаска – 370, балик, рулет – 380, животина – 370-350 кілограм за кілограм. Ну, в основному потрошки беруть. Так, щоб в корзинку посвятити. Втім, і самостійно можна приготувати м'ясні запечені страви, бо більше ціни доступні. Вартість за кілограм свинини – 140-150 гривень. Минулого року було дорожче – 180. Ціна на сало – 30 гривень, 60-80. Животинка може бути дорожча – 160 гривень. Це от такого плану з м'ясом. М'ясо – 140 гривень, 150. В країні, дякувати Богу, є чим годувати свиней, люди годують і ціна стабільна. Ціни на вершкове масло різні – від 50 до 80 гривень за 200-грамову пачку. Пані Галина продає на ринку кисломолочні продукти, а також домашні яйця. За десяток просить 45 гривень. Минулоріч середня ціна становила 70. Сир 130-140. Це домашній? Так, да, домашній свіжий. Яйця? 45. Теж домашні, так. Да. У попиті й овочі, особливо помідори й огірки. За кілограм червоних ціни стартують від 85 гривень. А на зелені – від 80. На ринку є українські і закордонні товари. Втім, поки лише тепличні. Різний сегмент. Є 95 гривень, є уманський карнішон – 135, естафета – 145 гривень. Ось так же і помідора. Від 78 гривень до 250 гривень.
За попередніми підрахунками, великодній кошик вартуватиме хмельничанам майже 6 сотень гривень. Якщо додати по півкілограма помідорів та огірків, тоді ще плюс 120-150 гривень. Відтак, загальна сума майже 700 гривень. І це ще без головного атрибута свята – Паски. Якщо пекти самостійно, одна обійдеться у 40-50 гривень. Ми купуємо для Паски саме краще. І масло, і молочко, і всякі цукати, і ізюм, і курага. І ми не рахували гроші. Ну, так небагато, щоб 300, може 200 гривень. Дарія Курнос, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал. 22 квітня у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці відбулася презентація біобібліографічного показника «Герої України – учасники російсько-української війни. Хмельницька область». У ньому вміщені імена військовослужбовців, які удостоєні почесного звання Герой України. Це 10 наших земляків та 26 пов'язаних із Хмельниччиною особистостей. На захід завітав Дмитро Чавалах. Герой України, уродженець селища Ярмолинці. Він поділився спогадами про виконання бойового завдання на Херсонщині, переховування та переїзд на підконтрольну територію України. Треба було прорвати Антонівський міст, на якому висадився десант російський. Відповідно, на мій підрозділ лягла ця задача. Задача була виконана. На жаль, понесли втрати невеликі кількості, але понесли. Двоє чоловік в мене загинуло. І четверо я в тому числі отримали поранення. Після цього мене евакуювали з поля бою Сили спеціальних операцій, Служба безпеки України. Зайшли на територію Херсонської області, зробили хорошу справу і по дорозі назад захопили мене. Нині відзначають Міжнародний день англійської мови. Чи вивчають іноземну хмельничани? Я вважаю, потрібно вчити англійську мову, але сама її не вивчаю. Немає часу, немає бажання поки що вивчати, але в подальшому планую. Ні, звичайно, зараз потрібно вчити англійську мову, так як ми рухаємося в напрямку Європи, потрібно вчити. В університеті вивчаємо. Звичайно, мова міжнародного спілкування. Тим більше, дуже популярна мова. Можна в оригіналі фільми дивитися, книжки читати. Це дуже корисно. Англійську не вивчаю. Взагалі я в школі вчила німецьку. Пізніше вирішила вчити польську, ходила півтори роки в школу, а англійську, на жаль, ні. Так, звісно, однозначно. Можливо, так, якщо десь знайду трошки вільного місця в своєму графіку, то думаю так. Але дітям однозначно буду рекомендувати, щоб вони вчили і поглиблено. Звісно, все треба вчити. І тому, що вважаємо, що в нас всі повинні всі мови вчити, і українські, і російські. Я так хоч кажу, то не тим самим, що це сьогодні не на часі. Але скільки людина, як говорив Чехов, знаєте, такого письменника, скільки людина знає мов, стільки вона людина. В першу чергу для своєї професії, щоб подорожувати світом, робити виставки, там я художниця. Мені треба з професійної точки зору. Це є дуже важливим, і тим більше, коли ми зараз будемо зі всіма європейськими країнами разом, тому треба знати англійську. Погода на 24 квітня. На Хмельниччині буде хмарно. Синоптики очікують дощ. Вітер південно-східний – 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від плюс 4 до плюс 9 градусів. Вдень – 12-17 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 6 до плюс 8 градусів. Вдень – 13-15 тепла. Такими були новини вівторка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.